День добрий, я Стим з України. Мене звати Юля Шекет, і це буде спонтанна розповідь. Я все життя з 94-го року, страшно сказати скільки, працюю зі словом. Я пишу, редагую і перекладаю. На початку це було переважно робота з російською мовою, але останні 8 років я повністю перейшла на українську, як у побуті, в житті, так і в роботі. Я там кілька років тому, в 2019 році, у мене була нагорода «Метафора» за переклад вірша Мандельштама. Це була теж дуже близька для мене тоді тема Криму, особисто така, яка мені болить, звісно, як і всім українцям. Отже, тепер це ще й я починаю потихеньку перекладати з польської і теж це речі, які мені відгукуються, мене зачіпають, мені близькі. За там ніч я взялася за переклад Мілоша пісеньки про порцеляну. Вона була написана у 47-му році, а зараз вона теж дуже актуальна, дуже близька і дуже своя. І я хотіла би продовжити цю роботу, цей процес. Хотілося б перекладати польську поезію, хотілося б перекладати вірші дитячі. Я почала працювати з Єжи Фіцовським, з його дитячими віршами. Це теж велика втіха і сподіваюсь, що ця робота продовжиться. Ну, і звісно, це завдяки тому, що я тут, завдяки тому, що я стала гостею Центру Пограніччя. Це теж сталося так трохи спонтанно, коли почалися активні військові дії 24 лютого. Я була у батьків у Харкові, а потім поїхала додому в Київ. Звідти довелося їхати до Львова. І вже у Львові мені показали, що є така можливість. Я написала листа і так склалася доля. І я їй дуже вдячна. Тому що тут я змогла закінчити роботу над перекладом художньої книжки, над яким працювала до того. І також почати працювати з польською літературою, вивчати краще польську, яка до того в мене була на такому рівні початковому, я тільки починала її вчити. Тепер я сподіваюся, що я буду цим більше займатися. Тут для мене такий новий світ, можна сказати, відкрився. Але він близький, він рідний і я сподіваюся, що я тут не востаннє, і ті люди, з якими я познайомилась, і ті книжки, з якими я почала працювати, що ми підемо далі разом і будемо творити цей невидимий міст спільно.